Почнемо нашу сьогоднішню лекцію. Ми давно не спілкувалися в лекційній формі. Значить, наш курс «Концептуалізація процесів моделювання та розробки програмного забезпечення». І в цьому курсі ми розглядаємо різні теоретичні положення, так, які в програмуванні взагалі позначається терміном концептуалізації. Так, концептуалізація є такий колекція абстрактних ідей, так, які дозволяють суттєво бачити суттєвим чином певну проблему, так, певну проблему і бачити рішення тої проблеми, яке може виникати в і потрібно, яке потрібно шукати згідно технічного завдання, так, яке виникає в певній області. От. І сьогодні ми поговоримо про концептуалізацію в формі сервісів та мікросервісів, так, на сьогодні це є одна з таких важливих і визначальних концепцій в IT і програмній інженерії, так, яка є суть цієї концепції якраз полягає в тому, що ми даємо, в принципі, даємо відповідь на просте питання. Так, на просте питання. Ну, воно одночасно і просте, і складне. Так? Тобто, що є результатом програмування, результатом програмної розробки? Ну, цей термін, в принципі, змінювався на протязі всієї еволюції програмних технологій, інформаційних технологій, програмного забезпечення, так, і відповідно змінюється його бачення. Ну, але тут треба мати на увазі, що в програмуванні загалом, так, в офіційних технологіях ми працюємо з власне методами, які відповідають спіральній моделі життєвого циклу, так, яка теж є досить такою поширеною, так, і якраз спіральність цієї моделі, спіральний модул, так, вона означає, що ми маємо певні повторення, так, певні повторення на кожен раз уже на якомусь більш значимому рівні, так, більш значимому рівні, і цей рівень дає з одного боку, так, з одного боку він дає нові функціональні можливості, так, нові функціональні можливості, а з другого він відповідно вимагає нового рівня агрегації даних, так? Ну, на сьогодні, якщо говорити про дані, так, то зрозуміло, що рівень їх агрегованості, так, відповідає терміну хмарні. Саме хмарність даних, так, вона є тим видом концептуалізації, так, який ми застосовуємо на даному рівні. Так, тобто ми можемо використати і якусь, допустимо, більш складну концептуалізацію, так, в формі уже специфікованих продуктів баз даних, так, або в формі семантизованих даних, у нас семантизовані дані, вони вже
відповідають концепції знань, так і знання якраз є тим, що на сьогодні ми отримуємо як результат, як результат і як в тому числі і що стосується знань, так, він полягає в тому, що знання – це як вид метаданих. Ну і фактично ми говоримо про те, що одні знання стають, верніше, одні дані проходять по етапах розвитку, так, і ми отримуємо нові дані, які будуть більше вже відповідати ситуації. Так? Тому основне питання цього рівня концептуалізації, так, це чому власне сервіси, так, чому сервіси стали такою центральним елементом, так, в програмуванні взагалі і в сутності побудови рішень, так? От, тут, значить, безумовно, треба почати з того, що будь-яка концептуалізація, ми говорили на попередніх лекціях, так, вона що? Вона має своїм початком певне, першу чергу, певне архітектурне бачення. Так? От якраз архітектурне бачення для даного рівня, так, для даного рівня це є власне засоби SOA, Service Oriented Architecture, так, сервісно орієнтована архітектура. От, і вона якраз стверджує, що власне все є сервіси, все, з чим ми працюємо, так, це можна класифікувати як певний вид сервісів. Ну і відповідно таким чином їх і розвивати, так, як вид уже сервісної орієнтованості. Зрозуміло, що сервісно-орієнтована архітектура, вона теж не виникла, як то кажуть, з нічого, так, вона розвивалася, в принципі, паралельно з такими напрямами, як об'єктно-орієнтовані архітектури, так, от на сьогодні якраз є значна дискусія, так, яка десь говорить про те, що об'єктно-орієнтовані архітектури, вони вже, в принципі, досягли свого такого максимуму розвитку, так, і повинні бути замінені. Так? От, ну, то питання поки що дискусійне, так, ну, на сьогодні зрозуміло, що нічого кращого за програмування об'єктів, так, ми не маємо, як і з точки зору розробника, так, програміста, так, і з точки зору користувача. О, тому тут дві таких паралелі чи аналогії, так, якщо в об'єктно-орієнтованій архітектурі ще до епохи SOA, так, ми стверджували, що все є об'єкти, так, то тут все є сервіс. От. І зрозуміло, що таке концептуальне архітектурне бачення, так, воно є наслідком певного абстрагування, і це абстрагування, воно якраз
буде базуватися по тому, що ми будемо брати як визначальну частину того чи іншого об'єкта чи відповідно сервіс, так? Відповідно сервіс. От, тому зрозуміло, що початкові якісь об'єкти, вони мають таку ініціалізовану природу, так? Ну і далі з кожним новим кроком, так, ми рухаємося в тому напрямі, так, що отримуємо більш загальні об'єкти і відповідно більш загальні сервіси, так? Ну, в нашій теорії, так, ми розглядаємо це як відповідно складові в даному контексті, так? В даному контексті. І якраз узагальнення об'єктів, так, є таким ключовим моментом в плані того, що ми можемо говорити про те, що ну, якусь довершеність об'єктно-орієнтованої архітектури, так, чому? Тому що зрозуміло, що частина об'єктів, так, вона може бути абстрагована, так, вона може бути абстрагована, і таке абстрагування, так, таке абстрагування, воно якраз формує нам певне бачення по природі рішення, так? О, тому, наприклад, згадуючи ваш освітній такий стек, так, то якщо говорити про задачі, можливості, які, наприклад, дає C++ стек, так, класичний приклад, який наводиться в багатьох посібниках, так, то, в принципі, він може заміняти якісь цілі такі, скажімо, повні, так, навчальні курси, і є таким одним з найбільших правильних узагальнень, які дає нам швидкі рішення для проблеми, пов'язані з самими даними, так, проблеми вже рівня абстракції об'єктів. Це теж є формально обґрунтованою задачею, так, по
ті, по тому стеку технології, якому, якому відбувається розвиток. Так відбувається розвиток. Ну, ще також можна говорити про те, що цей, цей процес розвитку, розвитку цих технологій, так, вони будуть взаємозумовленими і взаємовпливаючими, взаємовпливаючими. От. Тому все, що стосується шляху об'єктів, так, шляху об'єктів, розвитку об'єктів, мається на увазі програмного розвитку об'єктів шляхом, шляхом їх абстрагованості, так? Тобто переходу до більш, більш загальних об'єктів, більш загальних об'єктів, то тут ми можемо сказати, що ці об'єкти, так, є більш, більш дженерік, так? І цінність якраз в цінність полягатиме в такій, такій їх масштабованості, так? Масштабованості, досягнені більшого рівня масштабованості, і якраз тут можна говорити про те, що такі, такі рівні масштабованості, так? Такі рівні масштабованості, вони будуть якраз будуть впливати на те, що ми будемо формувати цей зв'язок, так, і відповідно встановлювати більш ґрунтовні зв'язки між кожним типом об'єктів, так, кожним типом об'єктів, і відповідно уніфікувати ці зв'язки, так. Тому ключові концептуальні властивості, які вже ми підкреслили на попередніх дискусіях, це уніфікованість і агрегованість, так. Це стосовно даних. Ну і сервіси, звичайно, це є сервіси, якби стали першим таким рішенням, яке взагалі проєктувалося, так, проєктувалося з виходячи з міркувань такої максимально широкої застосовності. Широкої застосовності до багатьох задач, багатьох рішень і таке інше. Так? От, введення сервісів, як ми зараз будемо бачити, воно було природнім, виходячи з багатьох причин. Багатьох причин. От, тобто тут перелічені фактори, вони, в принципі, є, звичайно, суттєвими і визначальними, так, але тим не менше вони були все-таки впливаючими факторами на того, що стосується даної парадигми. Так, стосується даної парадигми. От, тобто тут в багатьох застосуваннях, так, багатьох застосуваннях ми все-таки формували логіку рішення, так, логіку рішення вже базуючись на
базуючись на виділенні тих властивостей, так, які ми прагнули імплементувати в даних застосунках, так? В даних застосунках і сформувати якраз ті види рішень, які дозволили би максимально широку імплементацію, так, максимально широку імплементацію. І ця відповідна імплементація в той же час базувалася на тих задачах, які є актуальними в предметній області застосування, так? І тому тут цей аналіз цієї еволюції, так, слід почати, мабуть, з файлової системи і якраз виділити, які сервіси формувалися першочергово для файлової системи. От. Ну і проекції програмної реалізації, так? Тобто в нас в цьому контексті в нас ставиться якби основна задача, так, і ця основна задача полягає в тому, щоб отримати функціональний додаток, так, функціональний додаток, який визначає операції по роботі з файлом. Тому вважається одним із таких перших сервісів, так, які були зреалізовані, це файл OpenDialog, так, файл OpenDialog і також файл SaveDialog. Оце два таких сервіси файлової системи, так, які, тим не менше, по своїй вживаності, так, практичній значимості, вони є на сьогодні традиційно, скажімо так. Так, вони є такими most used, так, тому що кожна взагалі аплікація, так, вона працює з файлами. Так, тобто у нас отримуються якісь дані, ми отримуємо, відкриваючи файли для ініціалізації програми, для того, щоб вона почала працювати, так, ініціалізації програми, ну і якісь дані ми природним чином будемо вивантажувати в зовнішні файли для того, щоб, скажімо, зберегти ці дані до наступних сеансів роботи, так? Наступних сеансів роботи і відповідно їх вже пізніше опрацьовувати в тому чи іншому контексті по сутності тих операцій, так, які ми плануємо реалізувати, так, і фактично для того, щоб
цю реалізацію виконати, так, нам потрібна, потрібна верифікація, так, верифікація певної групи властивостей. Так. Тому, якщо проаналізувати по сутностях, проаналізувати по сутностях цих властивостей, так, ми якраз будемо мати досить такий хороший набір, так, хороший набір по тому, що потрібно враховувати про враховувати при проєктуванні кожного конкретного виду сервісу. Тобто ці властивості, які будуть достатньо значимими, так, для того, щоб їх опрацьовувати в цьому контексті, так, в цьому контексті і якраз формувати ті види узагальні, які потрібні. Так? Чому на цей сервіс звертається така увага при введенні сервісів? Так? Ну, тому що, по-перше, це ці операції, кожне клікання мишкою, так, це є певний вид операції. От ви хочете виконати якусь операцію, клікнули мишку FAOpen, FAOsave, відкрити, закрити файл, це теж є, є операція. Так? От. І якраз вони, якщо брати статистику взагалі виконуваних операцій, так, от, наприклад, там Google чи веб-консорціум веде там статистику, які сайти там мають, ну, YouTube особливо цю тему любить, так, кількість переглядів, ну, взагалі всі соціальні месенджери, так, кількість переглядів, кількість закачувань, так, це є ключовий елемент. Ключовий елемент для, ну, це вже суто веб-базованість. Операції ці дві, FileOpen і FileSave, так, вони мали трохи таку, відповідно, давнішу історію, так, і, в принципі, вони ще беруть свій початок з епохи, коли ми працювали з локальними додатками, так, ну, глобальність в розумінні веб, так, це не є щось таке, знову ж таки, абсолютно нове, так, це є мережевість, яка глобальна мережевість, так, вона є мультиплікованою такою властивістю для локальної мережі, так, локальної мережі, і, в принципі, як тільки виникли комп'ютери, так, перший комп'ютер, це перше, так, то виникло бажання, потреба їх зв'язувати, так, потреба їх зв'язувати. Їх зв'язування для взаємодії. Тобто, зрозуміло, що зв'язані комп'ютери, вони взаємодіють, так, ця взаємодія полягає, зокрема, полягає в обміні даними, так, і наскільки цей обмін буде ефективним, так, скільки буде ефективним, якраз це від цього залежатиме успішність
самого проєкту, стартапу теперішніми термінами. От, всі види, що ми говоримо про, про сьогодення, так, то всі види соціальних, соціальних таких застосувань, комунікацій, так, вони якраз базовані на тому, щоб отримати, максимально ефективний обмін даними. Так? Обмін даними, обмін інформацією. От, і якраз в процесі, скажімо, процес оцінки роботи програми, так? Оцінки роботи програми, він зводиться до фактично до оцінки, оцінки її ефективності, так, її ефективності, і якраз ця одна з ефективних сторін це обмін інформацією. Тобто засоби соціальних комунікацій, так, засоби соціальних комунікацій, їхня мета полягає в тому, щоб люди могли обмінюватися інформацією. Так? Ну і в цьому якби, контексті, так? В цьому контексті самий продвинутий топік, це безумовно knowledge sharing. Ну, як такий мета-рівень, так, для більш базового застосунку, так, information sharing, це обмін інформацією. От, і знову ж таки, чергова концептуальна ідея, так, в тому, що взагалі комп'ютерні технології, вони створили новий такий, дали нам новий рівень обміну інформації. Ну, для того, щоб нею обмінюватися, її треба зберігати. Так? От якраз файли, це що спосіб збереження інформації. От, а вже відповідно збережену інформацію ми можемо більш чи менш ефективно обмінюватися, так, поширювати її по мережі. От, ну і як це не дивно, на сьогодні взагалі інформаційний і знаннєвий обмін, він що? Він стає таким фактором продуктивним, так? Тобто фактором глобального розвитку, так? Фактором глобального розвитку, який вже поширюється на всю сутність цього процесу в вимірі, в загальному інформаційному вимірі. От. Ну, коли ми говоримо про такий, скажімо, продуктивний фактор продуктивності, так, фактор продуктивності, то тут ми якраз можемо говорити про те, що ми будемо їх оцінювати саме в тому якраз контексті, який ми
будемо задавати для нашого нашого випадку, так? І якраз буде це буде цінно буде це тим, так, що ми будемо якраз будемо виконувати ці операції, так, в уже в контексті тих задач, які у нас формуються. Так? Тому, якщо брати рівень information sharing, так, обмін інформації, то зрозуміло, що це обмін файлами, перш за все. Так? Ну, воно так було і так і залишається, тому що різні, можна сказати, типи файлообмінників, так, якщо взагалі ідея перших серверів, ну і на сьогодні також, так, ідея серверів, вона якраз полягала в тому, що ми можемо на основі серверів, так, ми можемо обмінюватися інформацією, так, може обмінюватися інформацією. І якраз такий validity file, так? От, інтерактивність знань. От, в той же час тут у нас теж, в принципі, кілька рівнів взаємодії, так? Перш за все, що якщо ми беремо взаємодію між людьми, так? Як, ну, сьогоднішній, скажімо, стан розвитку веб, так? Це якраз існуючий веб, це веб for humans, так? Веб для людей. І, в принципі, ми використовуємо цей веб для, ми як люди використовуємо його для власного обміну не тільки інформації даними, але і також і знаннями, так? Також і знаннями. Ну, але в цьому контексті ми повинні такий спосіб взаємодії, так, як відповідно такий, що ми будемо формувати якусь сутність, так, сутність взаємодії для, ну, можливо, для, наприклад, для подальшого тестування і формування відповідно зв'язків на такому вже добре тестованому рівні. От. Але тут, звичайно, фактор штучного інтелекту є теж немало значений, так? Можу сказати, що є визначальним. От. І якраз його одна, скажімо, з його задач, так? Одна з його задач, це те, що він буде в центрі
центрі цих процесів обміну, так? Цих процесів обміну, і якраз він буде визначати те, яким чином цей функціонал, так, цей функціонал взаємодії буде переноситись на інші види активності, так? І якраз по цьому формувати зв'язки, так? Логічні зв'язки. Ну і тут зрозуміло, що досить довгий час, так? Робота всіх систем інформаційного пошуку і інформаційної взаємодії, так, вона базувалася виключно на ключових словах. Виключно на ключових словах. І відповідно по цих випадках самої взаємодії, так, уже базувалися всі рішення, і якраз ці рішення, вони є добре відтестованими і ефективними інструментами взаємодії. Концептуальність, так, якраз полягає в тому, що ми можемо генерувати нову інформацію на основі існуючої. Ну, все це разом якраз і називається якраз генеративний штучний інтелект, так? Генеративний. От. І його генеративність, так? Його генеративність полягає. Його генеративність полягає в тому, що нова інформація, вона формується на вже на основі існуючої. Тобто, ну, взагалі, довший тривалий час вважалося, що інтелектуальні функції не зможуть бути виражені через роботу з природньомовними представленнями. Так? От. Ну, але цю проблему вирішили. Так? Уже засобами нейромереж. Ну, просто, скажімо, в такому контексті це питання не ставилося. Так, тобто, так, нейромережі – це такий, скажімо, досить відомий топік. Так? Ну, він там розвивався теж достатньо довго, так? І, от, але зв'язок цей не формувався, так, саме в такому розумінні, тобто застосування нейромереж для роботи з семантичними
семантичними конотаціями, так? Семантичними конотаціями, якраз представленими в, представленими в природі мовних текстах. От. Тоді, значить, ці, ці якраз ці засоби, так, вони в достатній мірі вони формувалися по структурі тих зв'язків, так, структурі тих зв'язків, які вже були, які відпрацьовувалися по порядку цих логіки, порядку логіки цих зв'язків, так, і відповідно якраз ми отримували більші об'єми представлень, так, більші об'єми представлень і більше значення для того, що ми будемо формувати в цьому представленні, так, в його такій кінцевій формулі цього представлення, так, по тому, що ми будемо якраз доводити до кінцевого рівня представлення рішення. От, і поки що, звичайно, ця функція, вона є така допоміжна, так, auxiliary, допоміжна функція. Ну, але зрозуміло, що якщо подивитися історію обчисленої комп'ютерної техніки, так, то певний значить період, так, певний період вона використовувалася як, власне, теж допоміжний засіб навчання, скажімо так, так? Допоміжний засіб навчання. От, і її якраз вся її функціональність, так, вся її функціональність, вона була обмежена тими задачами, так, які ми формували в цьому процесі таких здачових узагальнень. Але з кожним поколінням, так, з кожним поколінням ця роль, скажімо, успішно змінювалася, так? Роль успішно змінювалася, і вже з такого допоміжного засобу, ну, говоримо про задачі навчання, так? Допоміжного засобу комп'ютерні технології, так, комп'ютерні технології, вони, в принципі, стають таким основним засобом навчання, так? Основним засобом і інструментом навчання, який вже ми використовуємо для того, щоб їх впроваджувати в кожний наступний етап рішення, так? Кожен наступний етап рішення, і якраз в такому рішенні вже отримувати ці значущі. Про знання взагалі на сьогодні говорять, якби традиційно говорили їх, що це формі баз знань. Так? Формі баз знань. Ну, зрозуміло, що традиційна база знань, так? Традиційна база знань, вона, традиційна база знань, вона
і якраз базувалася на тому, що ну, ця сутність взагалі була динамічною. Так? Динамічною і, власне, якщо дані ми можемо про дані, скажімо так, так, про дані, ми можемо говорити, що це сутності такі статичні, так, статичні, то в контексті, власне, в контексті їх представлень в формі знань, в контексті їх представлень в формі знань, то це є якраз вид динамічної сутності. Так? От. Ну, по даних, якби, теж зрозуміло, що самі дані, так, коли ми говоримо про дані, так, то ми їх поділяли і виділяли так часто, як елементи таких дані. В формі цінність взагалі в IT, так, в програмуванні. Ми завжди визначали цінність даних, так, цінність даних рівнем їх структурованості, рівнем їх структурованості. Тобто, чим більше, чим більшій мірі дані структуровані, так, тим вони є більш застосовані. От. І при аналізі якраз структур даних ми бачили необхідність переходу від статичності до динамічності. Тому, власне, перехід від даних до знань, так, теж є переходом від, ну, таким концептуальним переходом від статичності до динамічності. Ну, тепер в контексті нашої основної ідеї, так, ідея була в тому, що таке, що ми розуміємо під сервісами, так, то тут якраз треба, треба чітко сформулювати, так, що більшість сервісів, які ми розвинули і розвиваємо, так, розвиваємо, це є що? Це є сервіси, сервіси по роботі з даними, так? Data services. Сервіси по роботі з даними. Ну, вони якби найбільш такі сервіси теж ми можемо успішно класифікувати, так? І найбільше в, скажімо, в найбільш класифікованій формі, так? В найбільш класифікованій формі вони будуть якраз привнесені в тому, що ми будемо їх визначати в сутність якраз верифікованих сервісів. Так? Верифікованих сервісів. Ну, коли взагалі мова йде про дані, так, то така завжди асоційована річ, так, як цілісність даних, так?
цілісність даних, це є, власне, називається Data Integrity. Data Integrity і цілісність даних, так, цілісність даних, вона базується на такому, базується на цілому ряді факторів, так, і не завжди можна однозначно дати оцінку цілісності. Так? Що стосується знань, так, то їхня якраз логіка, так, їхня логіка, вона полягає в їх консистентності. Знання у нас консистентні, так? Тобто послідовні. От. Дуже така тонка властивість, так? І тут якраз, коли ми говоримо про дані, так, то, скажімо, певні значення цих даних, так, вони можуть бути визначені, так, можуть бути не визначені. Ну, це відповідає цілком природі, природі самих даних, так. Ну, мається на увазі їх визначеність чи їх невизначеність. От, а коли ми говоримо про вже більше такий, більш глибокий момент, так, то тут якраз сутність полягає в тому, що, на жаль, далеко не всі елементи цих даних, так, елементи даних можуть бути однаково добре класифіковані на визначеність. Ну, особливо в тому, що стосується технічних застосувань. Так? Технічні застосування, вони є базованими на відповідних параметрах. Так? Відповідних параметрах, тобто ключовий момент – це параметризованість таких застосунків, так, і якраз цей спосіб параметризованості, так, він може в якійсь там значеній мірі він може формувати якраз цей вид задач, і вже по набору цих характеристик, так, ми можемо відповідно оперувати з тими значеннями, які ми прагнемо дослідити. Так, прагнемо дослідити. Тут концепція, особливо в теорії керування, так, а комп'ютерні технології взагалі вони мають багато застосувань, так, ну, на сьогодні це якби соціальні застосування є такими мегавизначальними, так? Ну, крім цього, надзвичайно велике значення, так? Надзвичайно велика кількість застосувань є базованою в тому, що ми формуємо по сутності якраз тих застосувань, які ми можемо
додати до даного типу застосунків. Так, даного типу застосунків. Або в всіх інших видах застосунків, так, всіх інших видах застосунків, які будуть дотичні. По цьому напряму, так, у нас є, в принципі, два основних це Databased AppStack і нове на сьогодні це Knowledge-based Apps. Ну і зрозуміло, що цей поділ був, скажімо, такий умовний, так, до того моменту, так, поки ми не побачили ці системи в реальному застосуванні, так, в реальному застосуванні. Тобто, тому вони, якби, теоретичні аспекти вони лишалися в такому представленні, але в цілому, так, ми якраз в цілому ми формували даний застосунок в контексті його застосованості. Тому на сьогодні всі якраз відбувається така нова, можна сказати, нова революція в програмних технологіях, так, в програмних технологіях. Ці представлення, так, вони є, мають аналогію з епохою dot.com, можете почитати, це епоха масового впровадження інтернету, так, яка створила дуже багато замовлень на послуги по інтеграції інтернет-застосунків, так? Ну, то зараз якраз новий етап, так, це інтеграція штучного інтелекту в діючі застосунки, так? Ну, через відповідні API, тобто всі діючі застосунки, вони можуть бути покращені, так, можуть бути оптимізовані. Е,
оптимізовані, так, під масштабовані, під нові задачі, так, під нові задачі. І ці задачі якраз пов'язані з інтеграцією в нові умови, так? Така послідовність, так, така послідовність, вона якраз дає виду застосування якраз те, що ми формуємо в даному контексті, так, в даному контексті. Тобто, крім суто задачі, які полягають по роботі з там знаннями взагалі, так, знаннями взагалі, то тут якраз ми маємо задачу оптимізації. І фактично, як висновок з нашої сьогоднішньої дискусії, так, з функції штучного інтелекту це є самий новітній вид сервісів, так? І новітній вид концептуалізації, так, новітній вид концептуалізації, який дає кращі результати в значно кращі результати в роботі.